Перегляду обвинувального вироку у кримінальній справі стосовно Арсенія Прокоф'єва добилася його захисниця Олена Панченко. За її словами, 2001 року суд не взяв до уваги покази одного з ключових свідків трагедії. Після 3 років переписки з органами прокуратури і проведення експертиз, розповідає адвокатка, вона скористалася законним правом звернутися до суду для перегляду вироку. Є нове виявлені обстоятельства, які дает возможность предполагать, что осужденный может получить более мягкое наказание, то есть справедливое содеянному. Я взяла сама, по предложению прокуратуры области, где они мне рекомендовали самой обратиться, так как по кодексу 12-го года у меня есть такое право, я взяла материалы расследования органа прокуратуры как основу для того, чтобы подать заявление в суд, и обратилась в суд о пересмотре этого вырока. У судовому засіданні у режимі відеоконференції дали свідчення 3 експертів Міністерства охорони здоров'я. Для підтвердження експертного висновку, зробленого 2013 року Одеським бюро судмедекспертизи. Йдеться про детальні обставини стрілянини. Сам Арсеній Прокоф'єв розповів, 18 років тому у хмельницькому барі «Ідеал» він заступився за свого поплічника у конфлікті з працівниками закладу. У результаті зчинилася бійка. І вони не вибили пособне поміщення, і почали там збивати. Збили мене з ног, він одразу, непосередньо, який був бармен, сбил меня с ног ударом в груди, и когда я упал, они меня начали ногами сбивать. И уже когда я видел, что я никак не мог остановить это избиение, я вытащил пистолет и стрелял в них наотмашь, чтобы прекратить это избиение. У судовому засіданні Арсеній Прокоф'єв розкаявся і попросив пробачення у рідних загиблих. Прокурор виступив проти пом'якшення покарання. Зауважив, засуджений може звернутися за помилуванням до глави держави. А от переглядати справу за нововиявленими обставинами наразі недоцільно. Дане кримінальне правопорушення створює найвищу, найрізноманітнішу форму суспільної небезпеки для нашого суспільства, оскільки за результатами, за наслідками тобто вчиненого злочинного діяння Прокоф'єва залишилися несформованими сім'ї, залишилися скалічені долі багатьох людей. Своє рішення колегія суддів оголосить завтра орієнтовно о 9:30 ранку. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.